Кожанка, ти колись мене доведеш. Я зберу свої запасики та піду від тебе. Куди піду? Куди очі бачать, туди й піду. Де корму буде більше, де пестощу буде більше, де руки не будуть мою мордаху теребить. Та й серце не буде в мене так битись, бо постійно нервую, де ти, що ти, з ким ти, а що ти мені принесеш. А тут буду жити собі спокійним життям, спокійним котячим життям. Думати про велике, де б його посерать, де б його не ригать, який диван сьогодні краще подряпать. Ну, хоч дряпки є, але то таке, мені вони не до вподоби. Диван, звісно, краще. Який плед замочить, де б що поїсти. Такі мрії в мене, великі плани на майбутнє. Ну що, мріями, але щось я проголодався. Ну що, обідать будемо?